Продовжуємо розмову про красу зимових дерев. Дерева на снігу. Зверніть увагу, кущі і дерева, чим вони відрізняються? Ну, зрозуміло, що за формою, висотою і навіть пластикою. Що таке пластика? Це коли змінюється форма, її об'єм. Сонце. Я не знаю, чи видно його добре на камеру. Воно ледь-ледь чутно видно. Але все одно сонце відчувається.